та інтенсивності кровообігу і дихання під час фізичної праці, зміна діаметру зіниці очей. Рефлекс слиновиділення виникає при подразненні їжею смаковими. Сосочків язика. Збудження, що виникло, передається по чутливих нервах в довгастий мозок, де знаходиться центр слиновиділення. Звідки воно по рухових нервах проводиться до слинних залоз, викликаючи їх секреції. Нервові центри. Це на що? Рецептор. Рецептор. Далі. Доцентровий нейрон. Доцентровий нейрон, далі. Центральна нервова система. Так, що там є? Вставний нейрон. Нейрон. Збудження передається через що? Через синапси. Так, синап. Через синапси. Через синапси. Далі. Далі йде через руховий нейрон. Так, і? До ефектора і виділяється секрет. Опа, виділяй секрет. Є. Це може бути секретом, може бути. Що у нас? Пішло. Адреналін. Так, пояснюємо. Що це у вас? Рецептор. Так, це. Чутливий нейрон. Чутливий нейрон і чутливе волокно. Далі. Оці два. Два вставні нейрони. Це? Рухливий. Руховий нейрон, вірно. І збудження дійшло куди? До ефектора. До ефектора. І ефект виділив. Виділилося у нас що? Секрет. Так, секрет. Виділив. Це рецептор. Так. Чутливе волокно. Вставний нейрон. Руховий нейрон. Ефектор. А потім виділяється секрет. Так, вірно. Рецептор. Імпульс передається по чутливому волокну через синапс. Вставний нейрон передається теж через синапс. Потім руховий нейрон передається до ефектора і виділяється секрет. Виділяється секрет. Правильно. Добре. Молодець. Рефлекторна. По-моєму, треба перевернути льову. Так, у вас вірно. Молодці, так. Так. Значить, це у нас що? Рецептор. Що він робить? Приймає. Це який шлях? Доцентровий шлях. Це? Центральна нервова система. І синап, по синапсу? Передається до м'яза. До м'яза, так. Це руховий нейрон. Там. Так, і до м'яза. Це у нас рефлекторна дуга. Це аферентний нейрон, вставний нейрон, еферентний нейрон і залоза. Рецептор. Чутливий. Чутливий нейрон, вставний нейрон, руховий нейрон і м'яз. Або залоза. Або залоза. Рецептор. Чутливий нейрон, вставний нейрон, руховий нейрон і м'яз. Або? Або... Залози. Залози, так.